В Олександрії відбувся чемпіонат області пам'яті спортсмена, учасника АТО Максима Бендерова. Змагання з військово-спортивного багатоборства провели вчетверте. Максим Бендеров, чемпіон світу з цього виду спорту, служив у 3-му полку військ спецпризначення, загинув у зоні АТО в 2014 році. Учасниками змагань стали 120 спортсменів. Далі Олександр Сметанко. Змагання у рідному місті чемпіона розпочалися з хвилини мовчання. Присутні вшанували пам'ять Максима Бендерова. Серед учасників змагань – тренери, які працювали разом з Максимом, і його вихованці. Ці змагання найважливіші, щоб пом'янути його пам'ять, щоб він залишався в наших серцях завжди. Я займаюся 7 років цим видом спорту. Я хочу стати майстером спорту міжнародного класу. На турнір в Олександрію приїхали учасники з 9 міст України. Сьогодні в наших змаганнях приймають участь збірні команди з Запорізької області, Львівської області, Житомирської області. Також приїхала команда міста Жовтих Вод, Онуфрівки, Олександрії. Вперше взяли участь у цих змаганнях спортсмени з Одеської області. Цей вид спорту, як військово-спортивні багатоборства, виховують наших дітей. В першу чергу це психологічна стійкість, бійцівські навики, майстерність їхня бійцівська росте, і ми цим проваджуємо патріотичне виховання. Наймолодшим учасникам 8 років, найстаршим – 25. Ці терміни подобаються тим, що тут дуже достойні суперники, які можуть по-дальшому, я коли з ним виступаю на змаганнях, я набираюсь більше опиту. Найбільше медалі 39 здобули олександрійські спортсмени. До першої трійки у неофіційному командному заліку увійшли збірні Запорізької та Житомирської областей. Змагання в Олександрії були відбірковими на чемпіонат України, який 15 квітня відбудеться у Харкові. Розраховуємо один майстер спорту і 3 кандидата майстерів спорту. Кіровоградщину на національних змаганнях представлятимуть 30 бійців. Олександр Сметанко, Володимир Волок. День за днем.